Привіт, друзі! Мене звуть Олексій, і я вирішив зробити невеликий відеоогляд про протиповітряну оборону, про системи протиповітряної оборони. Бо дуже багато розмов про це оточиться, і я бачу, що немає розуміння, як воно працює, і що нам треба вимагати, і чому нам щось дають, а чогось не дають. Отже, давайте перш за все подумаємо про класифікацію цілей. Цілі бувають, які ми знаємо цілі у небі? Протиповітряний комплекс, значить цілі, значить спрямовані проти тих цілей, що летять у небі. Що у нас в небі літає? Літають насамперед літаки і гелікоптери. А ще літають балістичні ракети, а ще літають крилаті ракети. Ну і ще літають дрібні всякі дрони. І другий метод класифікації цілей – це цілі, які ми бачимо, і яких ми не бачимо. Цілі, які ми бачимо, ми їх можемо вразити, просто стріляючи по них з землі. Теоретично ми можемо вразити, якщо гелікоптер йде низько над землею, наприклад, то теоретично ми його можемо вразити навіть з рушниці чи автомата Калашникова. І такі випадки іноді бувають. Але вражати літаючі об'єкти, особливо які маневрують з землі стрілковою зброєю, виявилося мало ефективним. Ми всі знаємо з фільмів про Другу світову війну, оці кадри, коли там в небі ширяють літаки, їх з землі там намагаються зловити прожекторами, і стоїть кулеметник зі спареним або навіть із четверенним кулеметом, і шпарить у небо, і в ціль влучити не може. Тому що ціль маневрує швидко, тому що траєкторію куль не так легко прорахувати, особливо коли ціль маневрує по висоті. От, а кулі, може, навіть десь і влучать у ціль, ну, зроблять у ній дірку, але не обов'язково зіб'ють. Тобто це такий метод дуже мало ефективний. Розвиток цього методу винайшли зенітні гранатомети спочатку. Це зенітний гранатомет, просто труба, у якій стоїть ракета, яку наводиш на ціль, запускаєш цю ракету, і вона летить, вона несе у себе там в головці велику кількість, поважну кількість, скажімо так, боєзаряду, вибухівки, і коли вона там підлітає близько до цілі, вона вибухає і вражає ціль. От, перші ці зенітні гранатомети були без систем наведення, і також були малоефективними, вони великого розповсюдження не отримали. Але як їх розвиток появилися переносні зенітно-ракетні комплекси з самонаведенням. Такі комплекси появилися ще у 50-ті роки, у кінці 50-х років, а потім розвивалися, існують і досі. І оце ті комплекси, які нам дали у числі перших, це комплекси Stinger, перш за все, а потім ще нам дали Starstreak, ну, мабуть, ще якісь дали, про які я не пригадую. Як працює такий комплекс? Цей комплекс за означенням переносний зенітно-ракетний комплекс, його може носити одна людина. Ну, для обслуговування іноді достатньо однієї людини, іноді треба двоє людей, ну, не більше. І от іде вояк з таким комплексом і бачить у небі ворожий літак. Він, якщо у нього задача цей літак кудись не пропустити, він може взяти цей комплекс в руки, приблизно як, майже як рушницю, хоча комплекс, звісно, важчий, ніж рушниця, ця труба з ракетою, вона важча, направити в сторону цього літака, ну, вімкнути електроніку. Коли так, вояк бачить літак, в якийсь момент, якщо електроніка працює в комплексі, комплекс теж починає бачити той самий літак, ну, чи літаючий об'єкт. І як тільки електроніка сигналізує, що вона бачить ціль, вояк може натиснути на
гашетку і випустити ракету, і ракета полетить тут в сторону того об'єкта, який йому цей вояк задав, і який ця ракета бачить. І цей об'єкт вразити. Ракета ця може наводитися різними методами, я сказав, що це комплекс самонаведення. Методи наведення бувають різні. Може бути наведення за допомогою, перші такі комплекси наводилися на тепло від двигунів. Тобто вони мали інфрачервоні датчики, інфрачервоне світло, це є датчики тепла, тобто, і ракета йшла, орієнтуючись, що двигун теплий, що двигун це гаряче місце, сама гаряча точка, і вона йшла в сторону цієї самої гарячої точки. Такі комплекси були ефективні, але від них було, такі ракети, але від них було достатньо легко втікти, достатньо було розвернути пілоту, літак в сторону сонця, і ця ракета вже губила свою ціль і йшла в сторону сонця, йшла, звісно, сонця вона не досягне, десь там вибухне, самоліквідується в небі, та й все. От. Другий тип таких ракет наводиться за допомогою радарів. Про радар ми поговоримо окремо трохи далі. Третій тип таких ракет може наводитися візуальним, оптичним діапазоні, тобто вона іменно бачить так, як і ми бачимо, і там стоїть якийсь пристрій штучного інтелекту, який каже, що так, це іменно літак. От. Або може бути наведення в ультрафіолетовому діапазоні також, а найбільш ефективно, якщо це кілька таких методів наведення застосовується. Ну, так чи інакше, такі комплекси, от останні комплекси, сучасні комплекси, найбільш сучасні, і Stinger, і StarStrek, вони доволі ефективні, і вони дуже добре відпрацьовують по повітряних цілях. Важливо, щоб вояк цю ціль побачив, щоб ціль була для нього видима, щоб вона рухалася не надто швидко, щоб у вояка був час навести на цю ціль. От, і щоб ціль йшла не надто високо і була не надто далеко, щоб випущена ракета цієї цілі досягнула. І тоді ця ціль може вважати, буде збита. Якщо ж ціль недосяжна, іде дуже далеко, або невидима, за хмарами йде, на величезній висоті йде, або навпаки, дуже низько йде. Що дерева затуляють, не видно її, наприклад. Або якщо ціль іде надто швидко, що навести вручну так комплекса неможливо, то потрібні більш складні методи знищення повітряних цілей. І такі методи існують, і вони основані на поєднанні як мінімум двох компонентів. Одна компонента – це пристрій для виявлення цілей, а друга компонента, пов'язана з першою, це пристрій для знищення цілей. Пристрій для виявлення цілей – це, як правило, радар, а пристрій для знищення цілей – це може бути якась ракетно-пускова установка, або команда може передаватися винищувальної авіації, підніматися в небо може авіація. Або може бути комплекси того і другого, в залежності від того, по яких цілях давайте ми цілимо. Давайте поговоримо про радари. Ви їх всі бачили. От якась така штука, в аеропортах часто буває, крутиться довкола. Що ж вона робить? Основним елементом радара є його тарілкоподібна антена, яку ми щойно бачили. От вона стоїть так на вежі, стоїть така ось тарілкоподібна антена, яка обертається довкола своєї осі. Властивість цієї антени така, що вона дуже вузько спрямована. Вона формує дуже вузький промінь електромагнітного випромінення, дуже вузький радіопромінь. І от ця антена посилає короткий радіоімпульс. Радіоімпульс
іде потім у напрямку, в якому його ця антена послала, він іде зі швидкістю світла, і якщо не зустрічає нічого на своєму шляху, він просто зникає, йде, розсіюється в просторі. Але якщо на його шляху трапляється об'єкт, скажімо, от літачок, то частина енергії цього імпульса відбивається від літака і вертається назад, у нашу антенну і фіксується приймачем. Таким чином, знаючи, в яку сторону повернута антенна і звідки прийшов відгук з відлуння нашого імпульса, ми знаємо напрямок, в якому є об'єкт, літак. А оскільки імпульс іде зі швидкістю світла, то потрібен час, щоб дійти до літака і вернутися назад. Тобто, зворотній імпульс, він затримується в часі. І от ця затримка в часі дозволяє нам оцінювати відстань до літака. Ця інформація виводиться на екран оператора радара. Цей екран, як правило, круглий. У центрі екрана, точка в центрі екрана відповідає точці, де цей радар стоїть. По екрану бігає промінь по колу екрана. І там, де він зустрів якісь цілі, він лишає яскраві мітки. От. На екран нанесена сітка, і можна считати азімут і відстань до цілі. Той радар, що я щойно показував, він має зверху ще одну антенку, прямокутну. Це така додаткова антенна, і ця додаткова антенна дозволяє, порівнюючи сигнал, відбитий сигнал від літака, що йде на основну антенну, цю додаткову, порівнюючи ці сигнали, дозволяє визначити також кутову висоту літака над землею, тобто оцей ось кут над горизонталю. І таким чином радар нам дає інформацію, повну інформацію про літак, про місце знаходження нашого об'єкта, нашого літака. Він дає азімут, відстань до нього і висоту. Радіус дії такого радару порядку 100 кілометрів. І там, де вони стоять, система працює доволі ефективно. На жаль, вони стоять далеко не всюди. Знаючи координати цього об'єкту, якщо об'єкт не бажаний, якщо наша ціль не бажана, якщо ми маємо його знищити, інформацію про нього можна передати або операторам зенітно-ракетного комплекса, скорочено ЗРК, оператором пускової установки зенітно-ракетного комплексу, або можна передати пілотам своєї авіації. От, інформацію можна передати про цей об'єкт. І вони можуть запрограмувати свою зброю на знищення ворожої цілі. І запустити, скажімо, ракету, яка знає, куди їй летіти, летить, наздоганяє цю ціль і її знищує. Або літак може також випустити ракету, яка дожене цю ціль і також знищить її. Складності цієї системи. Ця система працює у більшості випадків працює з нормальними, звичайними літаками, з гелікоптерами. Складності виникають у цій системі, коли наша ціль летить надто високо, що її важко досягнути, що буває з балістичними ракетами, наприклад. Складність може бути, якщо наша ціль летить дуже низько. Таким чином, що вона зливається з фоном від дерев, рельєфу місцевості, будинків, її тоді просто важко засікти.
І складність може бути, якщо наша ціль дуже швидка, і у нас немає таких швидких ракет. Що знову ж таки випадок буває з балістичними ракетами. Ну, а низьколетячі цілі це крилаті ракети, іноді гелікоптери і літаки. Друзі, поговоримо тепер про балістичні ракети. Балістична ракета – це ракета, яка летить по балістичній траєкторії. Що таке балістична траєкторія? Ну от ви жбурнули камені угору під якимось кутом до горизонта. І оцей камінь летить по якійсь траєкторії. Оця траєкторія і є балістична. Це парабола, власне кажучи. Балістичні ракети бувають різні. Бувають балістичні ракети малого радіусу дії. З ними боротися можна приблизно так само, як з літаками, що я розказував на попередній діаграмі, бо вони летять не високо і не дуже швидко. Єдина складність з ними, що вони менші у розмірі за літак, і їх може бути складніше побачити на радарі, але, в принципі, з ними боротися не так складно. Значно складніше боротися з балістичними ракетами середньої і великого радіусу дії. Бо ці ракети пускаються з дуже великої відстані. Оце поверхня земної кулі. Отут десь стоїть ворожа пускова установка, яка вистрелює оцю ось балістичну ракету. А отут знаходимося ми. І от ворог по нас стріляє. Ця ракета злітає високо в небо, піднімається аж у космос. Летить по балістичній траєкторії на великій швидкості і летить до нас. Момент пуску ми ніякими радарами своїми навряд чи засічемо. Ну, існують, правда, загоризонтні радари, які мали би дозволити далеко бачити, але, наскільки я розумію, в Україні таких радарів немає, і вони взагалі мало у кого є, може, взагалі нікого немає зараз. От. Засікти пуск балістичної ракети можна з космічного супутника. І якщо вдасться його засікти і побачити початкові елементи траєкторії, то, в принципі, можна розрахувати, куди вона летить. Якщо його не вдасться засікти, то балістична ракета, ми побачимо балістичну ракету тільки коли вона вже буде близько до нас, і вона летить на дуже великій швидкості. І якщо ми зі своїми пусковими установками не будемо готові її знищити, ми її не знищимо, і вона знищить нас. Тому важливо все-таки дуже бажано знати момент, коли вона вилетіла. От, припустимо, у нас є інформація з супутника, що от вилетіла ракета, супутник засік її початкову траєкторію, ми швиденько порахували, знаємо, куди вона спрямована. Якщо ми це змогли зробити, ну, час польоту ракети може бути 20, 30 або й 40 хвилин, у нас є час. От якщо ми це змогли зробити, то ми вже її чекаємо. У нас є радар, який чекає, коли вона появиться в нашому полі зору. І у нас є зенітно-ракетна пускова установка. І щойно ця балістична ракета появилася у нашому полі зору, ми маємо дуже швидко, у нас тут буквально 2-3 хвилини лишається, привести свою установку в дію, запустити ракету, і запустити свою ракету на перехоплення і знищити балістичну ракету. Якщо ми не встигнемо, не вкрадемося у ці 2-3 хвилини, балістична ракета впаде і знищить нас. Ну і складності також бувають з балістичними ракетами, тому що я сказав, що от, знаючи початкову траєкторію, можна розрахувати, куди вона летить, і це правда. Але є балістичні ракети з хитринкою, які на завершальному етапі траєкторії можуть трохи маневрувати у межах певного радіусу. І ми повинні бути теж до цього готові. Бо якщо ми до цього готові не будемо, то ми можемо не змогти її перехопити. Таким чином, перехоплення балістичних ракет – це задача доволі складна. Є ідеї перехоплювати її в польоті
коли вона летить аж у космосі, але цим ідеям не було суджено реалізуватися, тому що вони всі дуже дорогі. Запускати бойові супутники, які були б здатні нести зброю і воювати з ракетами, це не по кишені жодній з країн світу. Тому мусимо бути задоволені тим, що маємо. Супутник засікає ракету в момент пуску. У нас є час на підготовку, щоб її зустріти, і ми її перехоплюємо десь вже поблизу себе. У такого перехоплення поблизу себе є один великий недолік, що уламки цієї ракети, навіть якщо ми її перехопимо, вони все рівно впадуть на нас і з певною ймовірністю завдадуть нам шкоди. Але вибору немає, на то вона війна. Давайте тепер поговоримо про інший тип складних цілей – низьколітаючі цілі. Серед них дуже важливою типу різновидом цілей є крилаті ракети. Ось Земля, ось ми тут, у нас навіть радар є, у нас навіть ось радар є. А наш ворог, припустимо, наш ворог знаходиться ось десь тут, наш ворог. І він проти нас запускає крилату ракету. Низько. Крилата ракета, це така, вона виглядає так, наче маленький такий літачок безпілотний. От. І властивість крилатої ракети така, що вона летить низько над землею, вона здатна оминати рельєф місцевості, тобто якщо десь тут в проміжку є пагорб, от. Вона здатна оминати будинки. Летить низько над деревами. От вона якось так летить, оминаючи пагорбу минула, оминула будинок. І отак летить до нас. По такій якійсь траєкторії. Наш радар її засікти не може. Тому що ця крилата ракета летить дуже низько, і відбиття від крилатої ракети зливається з відбиттями від оцих от об'єктів, які знаходяться на землі. Від дерев, від будинків, від пагорбів. І в цьому небезпека крилатих ракет, що ми їх не можемо побачити радаром. Звичайно, ми можемо побачити їх візуально. Якщо десь тут по дорозі, по трасі крилатої ракети стоїть блокпост з портативним зенітно-ракетним комплексом, з ПЗРК. І якщо хлопці там готові, знаходяться в бойовому чергуванні і дивляться в небо, то вони можуть візуально побачити цю ракету. І як показала практика цієї нашої війни, цілком здатні збити її, коли вона пролітає над ними. Але траєкторія крилатої ракети не передбачувана нами. Ворог її може запрограмувати так, як йому заманеться. Один раз він запрограмував її летіти одним маршрутом, інший раз він змінить маршрута, у нас там блокпоста не буде, і ми ракету пропустимо. От. І оце те, що трапляється, на жаль, дуже часто, коли пролітають крилаті ракети, що вони просто пролітають тими маршрутами, з тих сторін, з яких їх не чекають. Щоб з ними боротися, наразі у України ефективних засобів, на жаль, немає. Вони колись були у нас колись літаки, літаючі радари, так би мовити, на базі Ан-26-го, які могли дивитися на землю згори, літаючий радар такий собі, і могли бачити ці крилаті ракети. Але зараз цих літаків уже, на жаль, немає. Вони були знищені
протягом років незалежності, на жаль. Тому ми тут поки що беззахисні. Системи захисту ж від крилатих ракет у світі існують. І крилаті ракети можна виявити навіть і земним радаром, якщо додати його аналізом ефекта Доплера, доплерівським аналізатором. Тоді такий радар називається доплерівським радаром. Доплерівський радар. І доплерівський радар здатен бачити крилаті ракети, навіть якщо вони рухаються низько над землею. І доплерівський радар може тоді, так само як і звичайний радар, передати інформацію на ПЗРК або на ЗРК, зенітно-ракетні комплекси, або дати інформацію винищувальній авіації, і ціль буде знищена. Доплерівські радари – це саме те обладнання, яке стоїть на тих комплексах Patriot, що Україна так просить у Сполучених Штатів Америки. Кожен такий комплекс здатен ефективно покривати територію, ну, в радіусі порядку 100 кілометрів. І щоб покрити територію, всю територію України такими комплексами – це дуже важко. Ці комплекси, вони страшенно дорогі. Вони, по-моєму, по мільярду доларів коштують. Так що ця задача дуже складна. Я сподіваюся, американці дадуть нам кілька таких комплексів, і поставивши їх у правильних місцях, ми все-таки зможемо закрити бодай частину своєї території від ворожих нападів. Але це, я так розумію, поки що справа майбутнього. Друзі, дякую вам всім за увагу. На цьому я буду закінчувати. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся. До побачення.